Харків'яни, мешканці області, 18 червня 2022 року. Я хочу доповісти вам оперативну обстановку станом на ранок. Ворог продовжує наносити удари з реактивних систем залпового вогню «Град» та «Смерч» по місту Харкову. Зокрема, вчора вночі внаслідок таких ударів зайнялася пожежа у багатоповерховому будинку, яку ліквідували вчасно та оперативно підрозділи ДСНС. Харків'яни, незважаючи на обстріли, продовжують повертатися до міста, однак знаходитись на вулицях ще занадто небезпечно, оскільки обстріли хаотичні, ми не знаємо, куди вони можуть потрапити, і дійсно кожне подвір'я, кожен дитячий майданчик знаходиться під ризиком нанесення таких ударів. Ми щоп'ятниці продовжуємо тренінги на станціях метрополітену для харків'ян на стан поводження і поведінки під час таких обстрілів. Я також прошу неухильно дотримуватися комендантської години, правил проїзду, блокпостів, слухатися вказівок військовослужбовців та працівників національної поліції, оскільки це вкрай важливо задля вашої ж безпеки. Ворог продовжує обстрілювати райони Харківщини, зокрема Лозівський район, Чугуївський район, Дергачівський, Золочівський район, постійно знаходяться наразі під обстрілами. Наші Збройні Сили свої позиції тримають, ведуть активні бої на півночі, на північно-східному напрямку, утримуючи свої позиції і завдаючи великих втрат ворогові серед його живої сили, броньованої техніки. Ізюмський напрямок так само залишається гарячим, там також наші військовослужбовці свої позиції утримують, не пропускають ворога на Донецький та Луганський напрямок і завдають йому значних втрат. Ми щодня спілкуємося із військовослужбовцями, вони дуже мотивовані і надалі захищати нашу землю, фактично ціною власного життя, виборюючи нашу територію, наші населені пункти. У нас є певні успіхи по певним напрямкам. Тримаємося, віримо кожен в себе, в тих, хто поряд. Перемога буде за нами. Слава Україні!